25 років тому на екрани вийшло найвеличніше музичне відео у світі за версією MTV. Мова про трилер Майкла Джексона. Це не просто кліп, а справжній міні-фільм у стилі жахів. Зйомки обійшлися у півмільйона доларів. На той момент це було найдорожче відео на планеті. Зомбі-танець із кліпу став культовим і зібрав найбільший флешмоб у світі, в якому взяло участь 14 тисяч людей. Але світ міг ніколи не побачити трилер. Свідки Єгови, до яких належав Майкл, погрожували відлучити його від церкви за окультизм, перевертнів і зомбі. Дізнавшись про це, Майкл хотів спалити плівку, та продюсер ховав її, доки Джексон не передумав. Шедеври не горять.